Інтегрувати Україну. У Берліні сьогодні стартував 6-й німецько-український бізнес-форум. У ньому візьмуть участь глави урядів України та Німеччини, а також представники важливих бізнес-структур. У форумі бере участь Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України». Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Німецько-український бізнес-форум проходить сьогодні у Берліні. Його гасло – це відновлення, розумне зростання та безпека. Яке місце в обговоренні посідає наша енергетична незалежність і стабільність? Доброго дня ще раз. Насправді енергетична безпека є важливою складовою сучасної безпекової системи Європи, зокрема України. Україна є важливим гравцем енергетичної комплекса Європи, майбутнього Європейського Союзу. Зокрема, під час війни енергетичні ризики, військові ризики в Україні є такими, що мають дуже важливий вплив на проходження майбутньої зими і на нашу загальну стабільність. Тому сьогодні ця тема буде ключовою чи однією з ключових на цьому форумі. А які питання порядку денного стосуються саме цих аспектів? Чи готові наші партнери сприяти розвитку українського, наприклад, газовидобування? Так, безумовно. Я хотів би нагадати, що Україна посідає третє місце в Європі за обсягами газу, за нашими резервами, за нашими ресурсами. Тому, безумовно, після війни ця галузь є тією, яка потребує інвестицій, яка буде залучати ці інвестиції. І в цьому відношенні реформування енергетичної галузі є необхідною складовою для залучення іноземних інвестицій. Скажіть, будь ласка, ви говорили про готовність України до опалювального сезону. А що це означає у цифрах? Скільки газу у сховищах? Як проводили розрахунки потреб на цю зиму? А які додаткові фактори враховували? Додаткові фактори, які ми маємо враховувати під час цієї зими, це, звичайно, всім зрозуміло, що це військові ризики, до яких ми готуємось, які є цілком ймовірними. Те, що стосується конкретних цифр, маю повідомити, що на сьогодні Україна вже накопичила 16 мільярдів кубометрів природного газу в наших підземних сховищах. Цього цілком достатньо, щоб проходити і входити в цю зиму. Також ми продовжуємо власний видобуток в Україні, і ці показники також зростають. Одночасно з готовністю до зими ви не виключили можливість так званого газового блекауту. А наскільки висока загроза і як готується «Нафтогаз» до такого сценарію? Ми всі розуміємо, що йде повномасштабна війна, і ворог буде намагатися позбавити українців базових послуг. Тому, безумовно, «Нафтогаз» готується до різних сценаріїв, йде підготовка і завершена підготовка комплексного і базового захисту наших об'єктів. Тому ми очікуємо і готові до різних подій. А ця зима буде першою, яку Україна пройде за рахунок газу власного видобутку. А що сприяло цьому? Збільшення обсягів власного видобутку чи зниження споживання населенням? Так, насправді, ця зима є певною мірою історичною для всіх нас, тому що ми плануємо її пройти, використовуючи виключно газ українського видобутку. Безумовно, комплекс заходів, і в цьому маю почати з збільшення видобування, зростання видобування. Ми на 7% збільшили видобуток українського газу. Також всі розуміємо, що споживання під цей час воно менше, аніж в довоєнні періоди. Тому цей комплекс факторів, він дозволяє нам пройти наступну зиму, використовуючи виключно український природний газ. А як використання власного газу позначиться на платіжках споживачів?
цьому відношенні маю заспокоїти всіх наших споживачів. Ціна зафіксована, ціна зростати не буде. Під час цієї зими є мораторій на підвищення тарифів, на підвищення цін, як на опалення, так і на користування природним газом. Але, безумовно, зростання видобутку в Україні дає можливість країні фактично заощаджувати валюту і не користуватись імпортом. Тому це важливий фактор для економічного зміцнення нашої держави. Ви слушно зауважили про мораторії, але продовжуючи цю тему, а яка ситуація зараз в Україні з заборгованістю за спожитий газ? Ви знаєте, борги в енергетичній галузі завжди були чимось особливим. Це частина енергетики, на жаль, української. В заборгованостях, які стосуються Нафтогазу, на сьогоднішній день виключно в частині підприємств Теплокомуненерго, це 95 мільярдів гривень загальна заборгованість. Це величезна, фантастична сума. Її складовою є і старі, і сучасні борги. Також не зреалізована досі компенсація різниці в тарифах підприємством Теплокомуненерго. Але ми активно і постійно взаємодіємо з мерами міст, з муніципалітетами, з підприємствами Теплокомуненерго для того, щоб забезпечити постачання газу, стало проходження цієї зими. Газу достатньо в країні, відповідні контракти укладені з усіма споживачами. Тому давайте дивитися в початок цього опалювального сезону оптимістично. Дуже хочеться. І от, до речі, українські і міжнародні експерти упевнені, що Україна може не лише себе забезпечити газом, але й навіть стати експортером палива, ну, до країн ЄС. Чи це так? І які обсяги видобутку для цього потрібні? І про яку перспективу взагалі йдеться? Так, ви праві. Системно і поступово, збільшуючи власний видобуток, ми можемо наближатися до тієї точки, коли ми вже системно зможемо експортувати природний газ. Безумовно, для цього потрібен час, для цього потрібні інвестиційні можливості. Також, напевно, запровадження ринку енергії, лібералізація цін в Україні і створення інвестиційного клімату. Тому збільшення видобутку, безумовно, призведе до статусу нетто-експортера України в європейському середовищі. Також важливим аспектом є і дбайливе споживання газу, реалізація програми енергоефективності. Все це має бути наслідком реалізації реформи ринку енергії, запровадження ринку енергії, який, в свою чергу, призведе до відповідної економії об'ємів і вивільнення певних ресурсів. Пане Олексію, дуже вам дякую за ваш час і за ваш коментар. Це Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України», був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую.